Черкащина – надзвичайно зелений та гарний край. Але в кожному селі та місті існує проблема чистоти вулиць. Черкаси – не виключення. Усім хотілося б бачити охайні та прибрані парки, сквери, алеї та вулиці, бо такими приємніше гуляти. Та для того, щоб було чисто, не треба забувати просту істину. Чистота починається з кожного з нас. А ще випливає питання, чи достатньо у місті сміттєвих баків та чи задовільно працюють комунальні служби з прибирання сміття? Комунальний сектор вийшов на опитування мешканців Черкас. Я так думаю, прийшла осіння пора і дуже багато, звичайно, листя, не прибирається листя, так воно все впало, як то кажуть, одночасно. Але не тільки листя – це біда. Біда, що дійсно наші громадяни не завжди, як то кажуть, прибирають. Я навіть не знаю, чому так виходить, що сміттєзвалище от тут на оцій зупинці. Вчора, по крайній мірі, на зупинці під лавочками я бачила сміття, велику купу сміття. Багато було. Лучше, щоб більше прибирали, можна так було сказати. Ми зараз знаходимося в центрі міста. От прокоментуйте цю ситуацію, от, на вашу думку. Мені не подобається, що це брудне сміття, це навіть не подобається. А як ви можете оцінити роботу наших комунальних служб? Не дуже хорошо, погано. Не дуже гарно. Не дуже чисто все. Треба якісь спеціальні люди, щоб дивилися за цим порядком. Я вважаю, що це самі люди. Але тому, що тут немає уру. Ну, значить, не потрібно в центрі міста курити і за підну водою. Я вважаю, що повинно бути, ну, людина повинна сама за себе відповідати. І якщо тобі не подобається, що тут грязно, ти повинен сам чисто робити. Ти не повинен викидати навіть ці стакани, які лежать, бички. Якщо ти хочеш, щоб було чисто, почни це робити із себе. Отвратительно, мусорки навіть нету. Хотіли б куди-то вибросити, а де там мусорка? Її нету. Взагалі містами буває дуже чисто і красиво, а містами безобразно. Дуже грязний, дорога дуже ужасна, чим раніше. І грязний тут взагалі, я не знаю, або наші власті не дивляться на це, або... Народ новий стали, з село переїхали. Навіть сільський народ більше чистота там, ніж в місті Кіру-Черкас. Як з цим боротися, ваше мнение? Ви знаєте, во-первых, культуру народу треба, щоб народи знали, як. Тому що якщо пачка сигарет її пусту, не викине на вулиці, а там на мусор вибросить. Це раз. А во-вторых, це все залежить від власті теж. 50% народ підтримували государство, а государство підтримували це теж. Вот эту комуналку підтримували, чистота, порядок на вулиці. Тому що совместний народ і власті, то буде чистота, як в інших країнах. За словами директора департаменту ЖКК Черкаської міськради Андрія Наумчука, прибирання сміття на прибудинкових територіях відноситься до повноважень СУБів, а у інших місцях це робиться за рахунок коштів міського бюджету. 4 підприємства слідкують за чистотою у Черкасах. Кожен з них відповідає за певні райони міста. Площі та сквери прибираються окремо та щоденно. Перелік вулиць складається з 73 вулиць. Ці вулиці прибираються через день. Тобто деякі вулиці прибираються по парних числах, деякі по непарних. Тому прилегли території до приватного сектора, прибираються, ну, здебільшого по іншим вулицям, мешканцями, до яких належить. До прилеглих територій, до будинків, яких ця територія належить. Також слід зазначити, що згідно правил благоустрою міста, прилегла територія до підприємств, до заправочних станцій, до банків, до всіх безвинятків підприємств прибирається бавина власниками цих підприємств. Тобто не тільки біля будинку, а й в межах 50 метрів ліворуч і праворуч від будівлі. Якщо будівля стоїть біля приїжджої частини, то прибирати вони повинні до бордюра, тобто до приїжджої частини, тобто включаючи тротуар. Прибирання це містить, ну, прибирання випадкового сміття, тобто прибирання листя, прибирання всяких папірців, а взимку очищення від снігу також. А листя прибирається також через день? Ну, прибирання випадкового сміття підприємцями, воно не проводиться. За умовах тендера прибирання випадкового сміття має бути. Тому, ну, це папірці, то таке.
А службами утримання будинків лися, звичайно, прибираються, ну, підмітаються якісь тротуари, а вивіз листя, звичайно, відбувається не через день, а з, ну, наскільки воно закладено в тарифі, то декілька разів на сезон, тобто як за необхідністю, коли там зібралося вже багато листя, то раз на тиждень точно воно має вивозитися. Ну, то не через день. А сума коштів, яка виділена на цей рік, то 2,5 мільйона виділено на прибрання площі скверів, в тому числі центральну частину бульвару Шевченка, бульварної частини, і 5 мільйонів на центральну частину міста. Тобто розмір коштів достатньо великий. В інших містах ця проблема вирішується, може, по-іншому. Тобто, згідно правил благоустрою, навіть в центральній частині міста є у нас такі ділянки, які мають прибиратися мешканцями. Тобто, але враховуючи, що не досить якісно прибирають власники будівель і приватного сектору і підприємства, то виконкомом саме таке прийнято рішення, що кошти міського бюджету спрямовуються саме на це. Зупинки громадського транспорту прибираються за окремим договором щоденно. Проблема зі сміттєвими баками дійсно є, погодився Андрій Наумчук. В цьому році було придбано 350 нових сміттєвих баків. 100 з них передано комунальному підприємству «Челуаш», 150 – на службу утримання будинків і 100 – на субмитниця. Вже 100 зупинок обладнано новими сміттєвими баками, але є зупинки, що не знаходяться на балансі КП «Челуаш». Тому там смітники відсутні. У разі пошкодження або викрадення сміттєвого баку необхідно звернутися до департаменту і проблему буде вирішено. Зауваження до служб прибирання сміття також були, запевнив Андрій Номчук. Були зауваження, в тому числі комісійно ми створили у зв'язку з низькою якістю виконання робіт. Створена була комісія для того, щоб виявляти недоліки в прибиранні і складали навіть декілька актів недоліків. Але, ну, враховуючи те, що ці комісії виїжджали щоденно, то після цього якість прибирання покращилась і, ну, можна сказати, що місто на той період часу було набагато чистіше, ніж попередні роки. Зараз ця комісія виїжджає не щоденно і, ну, в зв'язку з відсутністю такої потреби. Але якщо є деякі звернення з приводу недостатньої якості роботи, то можна відновити роботу цієї комісії. Я думаю, що найближчим часом саме це і буде зроблено. Тобто, ну, протягом тижня представники комунального відділу, я думаю, що з 9 числа, з наступного понеділка, будуть оглядати щоденно всі вулиці, які у нас прибираються за рахунок коштів міського бюджету. Зараз перевірка відбувається вибірково, тобто на протязі одного дня, і 73 вулиць перевіряється від 5 до 10 вулиць. Ну, це пов'язане з невеликою кількістю працівників. У нас комунальний відділ, всього 2 працівника, зараз один з них у відпустці, тому з 9 числа він виходить з відпустки. Я думаю, що можна буде тоді організувати щоденну перевірку всіх вулиць, які у нас прибираються. ТОВ «Черкаське спеціалізоване управління номер 525» також займається прибиранням міста Черкаси, а саме Соснівського та Центрального районів та бульвару Шевченка. До їх обов'язків входить благоустрій зупинок, вивіз накопиченого сміття та листя. Прибираємо зупинки, працюємо без вихідних. Зупинки прибираються із 4 ранку до 9-10 ранку. Прибирання, вивіз сміття накопиченого по вулицях, вивіз листя накопиченого. Техніка працює згідно графіків, які надавав згідно тендеру міськвиконком. На автомобілях встановлені навігатори. У когось є зауваження, що техніка не працює, то по навігації можна подивитися, в який час проходила ця техніка, де вона зупинялась, де загружалося сміття. Але виходить, коли техніка йде, прибирає сміття, людей немає. Тільки техніка прийшла, буквально виглядаючи з дворів, і зразу починають після того, як техніка прийшла, після цього починається виноситися це, знов накопичувати сміття. А як часто сміття вивозиться? Кожен день згідно графіків. А тобто, який графік? Тобто зранку? Графіки вулиць зранку, з 7 годин ранку і до вечора техніка працює.
А чи достатньо вам техніки, яка вивозиться, і чи достатньо людей? Техніки достатньо, людей достатньо. Просто що мешканці самі це сміття виносять, не вистачає. Міськвиконком закупляв для служби чистоти сміттєві бачки, видавав населенню. Цих бачків було закуплено, напевно, недостатньої кількості, тому що не всі приватні будинки забезпечені цими сміттєвими бачками. І люди потім виносять це сміття, якщо в когось немає бачків, вони виносять це сміття і накопичують його на узбіччях, на зелених зонах. Тобто ви і зелені зони прибираєте? І зелені зони прибираємо. А мешканці казали, що на деяких зупинках не вистачає баків. Чому так? Ну, встановлення баків теж це міськвиконком повинен закупляти ці сміттєві баки, ці мусорні бачки, які встановлюються урни на зупинках. Вони не всі зупинки забезпечені цими урнами. Ну, плюс до того, що ці урни можуть красти, можуть розбивати. Чи дзвонять вам з зауваженнями люди, наприклад? Так, люди дзвонять, телефони наші є. Крім того, є служба 1505, яка гаряча лінія, яка приймає зауваження мешканців, дзвонять на гарячу лінію міськвиконкому. Ця інформація висвічується у нас на комп'ютері, і ми зразу реагуємо і устраняємо ці зауваження. Недоліки. Також Олег Сіряк розповів, що деякі мешканці відмовляються від сміттєвих баків, бо не хочуть платити за вивіз сміття, та їм зручніше винести його прямо на зелену зону. Зелені зони по бульвару Шевченка прибираються від сміття згідно з графіками, а влітку ще й косяться. Штучне сміття збирається у пакети та вивозиться на звалище. Проте, наприклад, листя та гілля сміттям не вважається, але також вивозиться. Директор Черкаської служби чистоти Олександр Варденський також розповів, як працює його підприємство. У багатоповерхових будинках працівники збирають та вивозять сміття раз на день, а приватні сектори обслуговуються раз на тиждень. Техніки та людей на підприємстві достатньо, проте працівники служби чистоти скаржаться на великогабаритне сміття у контейнерах, яке руйнує техніку та завдає їй шкоди. Також вони зазначили, що листя, яке збирається зі сміттєвих баків, не пресується і не варто його туди складати. Отже, не забувайте про те, що краса міста залежить від його чистоти, а чистота, відповідно, від нас самих.